запрошується голова журі, директор Центру патріотичного виховання молоді Наталя Федорівна Власова та партнер конкурсу, заступник голови Запорізької обласної організації Товариства сприяння обороні України Юрій Михайлович Шатало. Національної культури. І переходимо до самого очікуваного моменту. Я прошу винести на сцену диплом, який отримає друга віце-міс. Дипломом за присвоєння титулу «Друга віце-міс Українка 2013» в обласному конкурсі творчості патріотичного спрямування для студентської молоді «Я українка» нагороджується ребриста Тетяна. Надані партнерами конкурсу Товариством сприяння оборони